На сцені Коломийського драмтеатру показали виставу, яку сміливо можна назвати гімном народній винахідливості та душевній щедрості. Постановку «Ханума» у Писанкове місто привіз Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Грузинський колорит з чудовою музикою та жартами припав до смаку всім відвідувачам. Детальніше у матеріалі Мар'яни Мацьків. Твір відомого грузинського драматурга Цагареллі «Ханума» більше 120 років живе на сцені. Цю відому комедію «Водевіль» автор написав ще у 1882 році. Проте сюжет її актуальний і досі. Це така вистава дуже весела. Грузинський автор. Всі, мабуть, пам'ятають фільм «Старий грузинський». Дуже хороший. Ну, ми теж вирішили зробити цю виставу і маємо завжди успіх, тому що така тема, вона завжди вічна. Вона поза політикою, поза якимись там конфліктами, проблемами життєвськими. Вона має одну проблему – як вигідно вийти заміж. Або по любові, або за гроші. Ось і ми так себе бавимо. Вистава «Ханума» – це надзвичайно гарний водевіль. Водевіль, який дає насолоду, дає наснагу до життя, він веселить публіку, він є, цей водевіль дуже легкий. Яскравий, барвистий, і ця вистава завжди у публіки викликає такий гарний, добрий, цікавий інтерес. Саме ж «Ханума» – це вже не молода, зате дуже приваблива сваха, яка шукає наречену для збіднілого князя. Її роль відмінно виконує народна артистка України Людмила Нікончук. «Ханума грає в сваху, яка любить усіх одружити, щоб ніхто не був самотній, тому що найнещасніша людина – це та, яка залишається самотня. А вона є дуже добра душею, ханума. Вона не хоче, щоб хтось ходив і світив, як то кажуть, самотніми очима. Кожному хочеться, щоб його хтось полюбив, щоб йому хтось сказав ніжне, тепле слово, щоб він залишився не сам, щоб він був в парі. Цим займається ханума. Ну а незмінним князем у постановці є корифей Львівського театру та народний артист України Януш Юхницький. До речі, наше місто він відкрив для себе лише минулого року. Та вже встиг полюбити столицю покуття і стати улюбленцем коломийської публіки. Глядач у вас надзвичайно гарний, надзвичайно добрий. Попереднього разу я був з виставою «Криза». «Кризу» так приймали гарно цю виставу. Такі щирі оплески були, така реакція була під час цієї вистави. Ну, сюди привозили Іванові Небелиці, теж дуже гарно приймала публіка цю виставу. Ну, я маю надію, на велику надію, я маю, наш колектив настільки є мобілізований, інтелігентний, культурний, що ми не граємо вистави, аби збути. Ми граємо і віддаємося нашій роботі, тому що ми віримо і любимо, шануємо глядача. Із великим задоволенням на підмостки театру імені Івана Озаркевича виходить наш земляк Роман Біль. Саме у Коломиї він розпочав свою акторську кар'єру. Я тут починав, ще в театрі, коли Василь Симчич ставив виставу свою останню. Я тоді працював в музичній школі, викладав. Але так сталося, що Василь Симчич така сильна особистість, що я просто зрозумів. В школу мені не хочеться йти, а хочеться йти в театр. І ось так, через його вплив на мене, я поступив в Київський театральний. І тому я, коли виходжу на цю сцену, мені завжди згадуються ті перші мої кроки. Перші дуже такі несмілі, смішні кроки. Так, коли не знав, як себе навіть поводити, Василь Симчич вчив нас спочатку, але все одно. Перший момент, коли я заграв нормально, це коли ми виходили з порубки на вечорниці. І такі двері були, я пішов у двері і так головою трах, і вся декорація так. Всі засміялися, розсміялися, і тоді вечорниця нарешті пішла нормально. Ось таке було. «Ханума» на сцені Львівського театру існує більше 10 років і користується великим успіхом серед глядачів. Тому керівництво храму Мельпомена без роздумів вибрало саме цю комедію «Водевіль» для представлення у місті понад прутом. Між іншим, за останній сезон заньківчани вже втретє гастролюють у Коломиї. У нас зараз таке невеличке міні-турне, яке охоплює Чернівці і Коломию. Ми не вперше практикуємо саме такий формат. Ми були 2 дні у Чернівцях, сьогодні тут, у Коломиї, завтра вже їдемо додому. Ми дуже втішені з того, що знову маємо можливість приїхати сюди, на Буковину, на Франківщину, тому що знаємо, що нас тут люблять, і ми любимо також вас. Я хочу також дуже подякувати і колективу, всьому колективу театру імені Івана Озаркевича, директору Чебураку, подякувати Магерко Оксані Михайлівні, всім, хто долучився до того, що сьогодні буде повний зал і що коломийчани зможуть побачити нашу виставу.